Я як був з самого початку, так і на сьогодні залишаюся палким прихильником реформи децентралізації. І от я вважаю, що однією з основних моїх заслуг як керівника області те, що ми запустили в Житомирській області у 2015 році процес децентралізації, процес об'єднання територіальних громад. У 2015 році створилося 9 об'єднаних територіальних громад в нашій області. І ви знаєте, це було дуже важко переконати людей. Сам особисто їздив по районам, переконував, дискусії були, палкі дискусії. І, ви знаєте, стояла ціль не за кількістю нації, а за якістю. Щоб дійсно ці громади, які були створені, вони дали змогу вже в 2016 році продемонструвати перші результати. Сьогодні на 7 мільйонів надходження збільшилось в співставних одиницях, якщо порівняти ті надходження як окремих сільських рад. І це вже є ту можливість, от я вам навіть наведу, об'єднана територіальна громада у нас Народицька. Це Народицький район. Район, який один з найбільш зазнав впливу Чорнобильської катастрофи. Він завжди був дотаційним, він завжди був депресивним регіоном. Сьогодні там вже працюють інвестори. Сьогодні вони вже думають, по-перше, вони збільшили свої надходження бюджету. По-друге, вони отримали субвенцію на об'єднані територіальні громади з державного бюджету у розмірі 21 мільйон. І вони сьогодні не думають, як попросити з обласного бюджету якісь кошти там на закриття заробітної плати там, чи ще на якихось цих. Вони вже сьогодні закуповують шкільні автобуси, вони вже сьогодні ремонтують ФАПи, школи, вони вже сьогодні рухаються, і дороги, і вони вже планують на декілька років вперед. Що вони, от в цій громаді вони сьогодні відремонтують ФАП, наступні вони в базарі зроблять пожежне депо, яке дасть їм змогу, вони вже закуповують транспорт для цього, яке дасть змогу закрити цю проблемну зону базарську, яка знаходиться віддалено від Народич. Тобто у них вже є планування, у них вже є стратегія, вони вже навіть виготовляють сьогодні містобудівну документацію для того, щоб розвивати регіон.